Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Яополія» продовжує розповідати про події п'ятниці, 28 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Півтисячі тест-систем для дослідження хворих на грип є в Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Про це Суспільному розповів заступник директора закладу Микола Коломієць. За його словами, до лабораторного центру відправляють на дослідження тільки важкохворих з підозрою на грип. Загалом на Хмельниччині тест-систем на визначення коронавірусу немає, та на такі очікують з Києва. Особисто на Хмельниччину тест-системи таки не закуповуються. По останній інформації Міністерства охорони здоров'я відомо про те, що українського виробника тест-системи вже використовувались в Нових Санжарах для дослідження людей, які прибули з Китаю. Наші співробітники, фахівці вірусологічної лабораторії, лікар-епідеміолог сьогодні знаходиться в Києві на навчанні. По останній інформації Центру громадського здоров'я, що такі тест-системи українського виробника будуть роздаватися по областям. Такі системи на дослідження COVID-19 буде закуповувати Міністерство охорони здоров'я і розподіляти згідно рознарядки по областям. На сьогодні ми маємо системи на дослідження грипу А і Б, а також респіраторних інфекцій. Завтра о 16 годині транслюватимуть в ефірі усіх філій Суспільного мовника України виставу «Монологи війни жінки». Про це сказала режисерка по роботі з жінками проєкту «Монологи війни» Наталя Поляниця. За її словами, прем'єра театралізованого драматичного дійства відбулася в День Героїв Небесної Сотні 20 лютого в Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Нагадаю, «Яополія» – медіа-партнер проєкту. Будуть йти ці міжпрограмки на телеканалах Суспільного України. Генеральним партнером цього дійства «Монологи війни жінки» є Суспільна ЮА Україна. І ми за аналогією минулорічною зробили так само відеороботи. Інтерес до цієї теми знизився. А я вже не кажу про те, що підтримка тих людей, які пережили якісь певні обставини, також значно нижче, значно. Тому потрібно, та задача, яку ми ставимо перед собою, це насамперед нагадувати людям, в яких умовах ми зараз живемо, нагадувати людям, хто тримає небо, хто тримає, хто дає нам змогу саме так жити. Керівник проєкту «Монологи війни» режисер Володимир Павловський каже, минулого року свої історії розповідали чоловіки. Цьогоріч в сюжеті – монологи жінок, які дотичні до війни на сході України. Вдови Ольги Саліпу, військовослужбовиці Оксани Анодіної, матері, в якої загинув син в АТО Наталії Барен, сестри загиблого на війні Анни Побережняк та волонтерок Лесі Стебло і Марини Українець. Режисер каже, наступного разу не хоче повторюватися. Далі про те, як планує реалізувати виставу наступного року. Якщо чесно, я не знаю, тому що хочеться якісь вже діалоги війни, чи якийсь рок-концерт з віршами, з пластикою, з цими гуртами нашими рок-н-рольними. Я точно не знаю, тому що хочеться вже театр, але театр треба підготувати. Потрібні тренінги, потрібна школа, потрібні заняття. Це не просто вийшов і зіграв. Це як в музиці, треба маленькі етюдики, маленькі вправи. У монологах жінки розповіли, як переживають війну, додає Володимир Павловський. А про революційний театр треба сказати те, що це відома практика, коли через сценічну виставу, через такий еквівалент творчий викидають ці застарілі болі, їх переживання. Синдром війни є такий в психіатрії, є таке поняття, синдром афганської війни. Коли ти викидаєш ще через мистецтво, то воно не йде в якісь аномалії, там, як п'ють горілку, чи там наркоманами стають, чи там буянять. Це поранені люди, особливо воїни, і ми це відчули, а через сцену вони це лікують трошки. 49 випадків порушень правил дорожнього руху зафіксували за ніч патрульні поліцейські на території обслуговування відомства. Тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, водії порушували правила перетину перехрестя, не виконували вимоги дорожніх знаків, не вмикали показчики повороту під час зміни руху та не користувалися ременями пасивної безпеки. В Хмельницькому поліцейські виявили двох нетверезих за кермом. На службу 102 за ніч надійшло 57 викликів.
Восьмеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзер. За її словами, це 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 650 грамів, найменша – 2 кілограми 140 грамів. За кілька секунд в ефірі «Я Поділля» продовжиться твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.